Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «36,6 котів». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину 6-го розділу. Ми прочитали першу частину за 6-го розділу. Сьогодні нас чекає друга частина цього розділу. Ну що, поїхали? До підлоги Бурепавської дайці вкаблучується вуз істочний, підглядає, гукає до нього. А що тут підглядати, як ти у двох пов'язках, одна своя, карта та інша спільна? І що котові ті пов'язки, як він вусам бачить, до кута вуса, наче локотові, наче очі та ніс? І попереді ті врятують, кути вислизують у куту з вас під самісіньких лап, розлітаються на диван, за крісло, регочуть, що в кімнаті годе. Пані Крепа обтирає під окулярами сльози від сміху. А раптом чує кутуз, якийсь стовп у нього перед носом видиш, живий, теплий, закутаний у тканини. Що це вигадали ті друсяки? Нехай той стовп з зубами, а над головою різний голос, зуби за своє біле. Котові спільну пов'язку з голови здер свою картату, поплавив, витріщується оком. Хто тут? А це Стас над ним. Нависає горою, нога у котячих лапах, застрягла немов у капкані. Ото попав смугастий, але очі хлопця сміються, він лише вдає, що злиться, це відразу видно. Він у доброму гуморі, в руках величезний пакет, на пакеті карточка, задоволена котяча морда, сухий корм для пестунчиків долі. Стас кота з ноги старосив, покалатав гігантською пачкою, і до нього позбігали всі, навіть троє кошенят, обличчя, бузинішки, пані Креплої, і вже з гризними, заслизеними пасочками ці троє не брали участі у загальній біганині, боялися, що їх затопчуть. Стас посунув коридором до кухні, потолокуючи вмістом пачки, пританцьовуючи та наспівуючи. Котуз вмить, оговтавшись за ним, а тоді решта зачаровано потягнулася ланцюжком у ритмі танцю, лапка вліво, лапка вправо, спритно, вправо, моторно, всі тримаються задного ритму, у кожного свої рухи, навіть у найменших брейків, на самих лише передніх лапах, головою донизу, робокоп, задом наперед, пошинка, балеринка під стрибом, степко степом, вертунись вихилясами, хвостулі, хвечаючи в повітрі хвостом, а особливо сивцято, хавчики, перечуваючи смачну поживу останньої пані Крепо, похитуючи стегнами та клацаючи пальцями, наче іспанка у танці фламенко. Оце так щастя, де ножиці, ось вони, кутик упаковки плутів смітника, в кожній котячій мишечці виросла гірка ароматної смакоти. По всяк випадок, перш ніж почати їсти, коти ще раз придивлялися до етикетки. Сита, осата, морда, без сумніву, котяча, не собача, ні, і захрумтіли смачного. Після вечері Стас, напівлежачи, поклавши ногу на ногу, одну руку під голову, читав у кімнаті. Коти його обсіли, а він і не заперечував. Але особливо ніжності такої, як господині добронеці, не виявляв. Та й коти начебто випадково біля нього опинились, стримано сиділи поруч. Жодних сантиметрів. Пані Стася, саме так було називати Крепу, дивилась у своєму кріслі якийсь телесеріал. Щойно зорикнулась до висатої голівки улюбленці, якби в неї підвелася, стріпнувшись, що сталося, постояла задумливо і знову лягла. Більшість котів поховалася хто де. Лише троє малих догризали у закутку босоніжки. От у кого справді зуби свербіли, маленькі та гострі, щойно прирізалось. 1600 років квартирі, майже родинна ідилія, і
Кому це спало на думку, ще раз перевірити, чи той корм була не собачий. Попростувала котяча інспекція на кухню. Троє котів, потім семеро, ще Баронеса випручилась від пані Крепової, зістрибнула на підлогу, навіть ситий сонний бобляк видибав із балкону з-під зачинених дверцят кухонної шафки, заклично пахло, наче ще не голодні були, і дверцята змогли відчинити лише на вузеньку шпарину, бо далі замок не пускав. Але отой отвір так і можна було пропхати лапу, і цього вистачило саме через ту шпаринку, і все сталося. Коли Стас зайшов на кухню, коти валялися на підлозі, наче їх розкидало вибухом, ніхто з них не міг ані ворухнутися, ні підвести голови. Валявся лапами лісоса, значить, той винувато, але його кругла мармиза мало підозрілого задоволений вигляд. Ніхто не спробував навіть відповісти. Критична стадія переїдання всіх позбавила можливості врятуватися втечею. Пані Крепова налякалась, побачивши здуті жолоди. Усіх навіть у Баронесі відчинила шафку, а там роздерта порожня упаковка, підчистила у саді геть до все останньої крихітки. Якщо ж господиня розсердилася один вечір з'їсти кількаденний запас харчів, які не подосту, не на шею хвостат, зараз усіх шолоди скрути, що вони з ними робитим, геть показався, але хвостаті не на шею не показалися, вони лише добряче попоїли, мабуть, уперше за життя доскочу надопталися смачненьким. Стас обвів поглядом нерухомих пузанів, на усіх морди, як у того на картинці, ситі та втішені, хоча й трошечки перелякані, нічого їм не буде, подумав, замість насварити, не втримався, розреготався, ще й додумався фільмувати котяче звалище на мобілку, а коти, побачивши, що буря їх оминула, ніхто й не збирається виганяти їх за чергову шкоду, ну, працювати на камеру, артисти й годі. Лежачі танці влаштували, кидаючи погляди в об'єктив. Стас аж згинався до сміху. Коти полягали вздовж графічного малюнка на лінолеумі. Кожен на свою лисічку і зазигнав пушинки ап-ап-ап. Перекочувались, змінюючи. До побачення.